Одна з випускниць освітнього хабу Тернопільщини Наталія Дімітрієва. З Миколаєва до Тернополя жінка разом із сім'єю переїхала в травні минулого року. Каже, тут довелося змінити свою професію. У нас було з чоловіком своє фермерське господарство в Херсонській області. Я була директором підприємства. Але вийшло так, що наше підприємство окупували на початку війни, і до осені воно було окуповане зовсім. І я вирішила, що раз починати потрібно спочатку, то вже починати з тієї професії, яка тобі подобається. І це була така моя, скажімо, мрія ще з дитинства, мабуть. Про безкоштовні курси перукарської майстерності від освітнього хабу Наталія дізналася з оголошення. Каже, пройшла 10 майстер-класів у Тернопільському училищі сфери послуг та туризму. Потім знайшла роботу в одному з салонів Тернополя. Також стриже переселенців у себе вдома. Були майстер-класи із фарбування, з колористики, були майстер-класи зі стрижок. Багато викладачі дали багато первісних таких знань, які мені потім згодилися в подальшій роботі. Наразі я виграла ще грант з міжнародної організації, і які оплатили мені курси колористики. Сьогодні Наталія підстригає волосся та робить укладку своїй знайомій Вірі Шевченко. Вона харків'янка, яка також через війну покинула свій дім. Наші діти ходять до одного садочку. Ось почали таришувати, і я залюбки надаю допомогу відпрацьовувати техніки різні. Одна з тих, хто навчав Наталію – Софія Мазепа. В училищі жінка викладає 6 років. Розповідає, з ученицями освітнього хабу освоювали ази професії перукаря. Розказували про саму професію, пройшлись по деяких перукарських операціях найпростіших для найпростішої кваліфікації перукар. Вкладання волосся, про класичні чоловічі жіночі стрижки, про класичні фарбування найпростіші. Наталія Дімітрієва каже, після перемоги мріє відкрити власний салон краси в рідному місті. Віримо в наше ЗСУ, що вони все-таки будуть дуже великі результати на фоні бою. І, можливо, закінчиться ця вся війна, і ми повернемося додому. Координаторка освітнього хабу Тернопільщини Ірина Яремчук розповідає, хаб запрацював у серпні минулого року. Один із напрямків – навчання заробітничими професіями для переселенців. На ці курси записалися приблизно 400 людей, каже Ірина Яремчук. Вони мали змогу навчатися за 28 професіями. Це, зокрема, перукарі, манікюрниці, візажисти, кухарі та пекарі. Ті, хто успішно пройшов навчання, отримали сертифікати. Це 119 людей. Частина з них вже працює за тим фахом, за яким вони навчалися. Найбільш цікаві – це ті професії, які допомагають створити красу. Це манікюрники, перукарі і візажисти. За цими напрямками в нас був справді аншлаг. Ми повторили набір, оскільки було дуже багато бажаючих. Навчання для переселенців безкоштовне, каже Ірина Яремчук. За її словами, до проєкту долучилися 10 навчальних закладів, де й проводили курси. Мережа освітніх хабів – це проєкт Міністерства освіти і науки України, обласних військових адміністрацій і благодійних фондів, каже Ірина Яремчук. Зокрема, хаб Тернопільщина підтримує Фонд народонаселення ООН. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.